Нововведення у МВС. На черзі реформа Державної служби з надзвичайних ситуацій. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вже озвучив три головні зміни, які мають відбутись у ДСНС. Перша – це ліквідація пожежної інспекції, тієї структури, яку так боялися підприємці. Підприємства високої зони ризику будуть контролюватися. Государственные предприятия будут контролироваться. Предприятия средней и малой степени зоны риска, мы предлагаем другой выход, альтернативный. Не государственне добровольне страхування. Яка зараз реформа без врахування світової практики? До роботи рятувальників залучать добровольців. Створять нові комплексні пожежні команди за участі українців від 18 до 60 років. Ми маємо в виду, що буде діяти професіональні пожарні, які будуть створювати ось, вертикаль, і які будуть обезпечувати государственний високий стандарт и подготовки, и технического обеспечения. И будут, как во всем мире, действовать пожарники-добровольцы. Від радянських часів у ДСНС мало що змінилося, не заперечує Арсен Аваков. Та й рятувальники усі як один бідкалися. Пора що змінювати. У нас захист ще радянський ОЗК, військові захисні костюми, або L1, протигази. Все воно вже давно просрочено і фактично втрачено його властивості. Тобто, коли відправлять людей працювати, це фактично небіжчики. Тепер гідна зарплатня і технічне оснащення в українських рятувальників буде, обіцяють чинник МВС. Хоча подібних обіцянок українські рятувальники за роки незалежності чули вдосталь. Багато професіоналів не дочекалися їх втілення, пішли зі структури. Утім, ті, хто кожен день продовжує ризикувати ціною власного життя, таки сподівається на реформу.